Біля меморіалу жертвам Голокосту зібралися люди, аби вшанувати пам'ять жертв Бабиного Яру. Тут член єврейської общини Сергій Вакштейн зачитав молитву на івриті та українською. Аємім веномар. Амен. Після цього люди поклали квіти та запалили свічки. Серед них Світлана Любий. Жінка каже, її чоловік єврей, тому кожного року приходить вшанувати пам'ять жертв Голокосту. Чоловікова мама, вона була дуже красива, єврейка, одна в батьків, заможня, знаєте, все. І вони чекали з Гримайло, вони думали, що як вони втечуть сюди, в Тернопіль сховаються. А тут всіх якраз почали гнати з Кременця, з Вишневця, і от зробили це гетто. Я вам скажу це так, історія, яку вона забрала з собою в могилу, чи її німець зґвалтував на тих примусових роботах, чи як, інакше не могло бути. І вона 44-го року, 8 березня, народила мого чоловіка в цьому гетто. Вони дали запит, і нам з Німеччини прийшло номер його клеймс-конференц, мами і його, так як в концтаборі. На місці пам'ятника жертвам Голокосту, що в Петрикові, у роки Другої світової війни був яр та окопи. Там розстрілювали євреїв і тих, хто їм допомагав, розповів доктор історичних наук Микола Бармак. Практично кожне українське місто і містечко мають свій Бабин Яр, і ми маємо теж в Тернополі свій Бабин Яр. Ми мали і гетто, і тисячі жертв, які загинули. Загально прийняті цифри по Тернополю – це більше 10 тисяч людей, які були розстріляні в межах Тернополя в різних місцях, і в тому числі тут, де ми зараз знаходимося, це таке символічне місце. Але я хотів би сказати, що ще біля 6-8 тисяч були вивезені з Тернополя, і по області ці цифри теж сягають більше 200, дехто називає 200-221 тисячу євреїв. З початком повномасштабного вторгнення обласна організація «Єврейська община» збільшилася, каже голова організації Олексій Кайзер. Було 540 чоловік, потім 1500 чоловік. Зараз, я думаю, що близько 5 тисяч чоловік в Тернополі і в області. Нагадаю, за два дні 29 і 30 вересня 1941 року в Бабиному Яру нацисти розстріляли 34 тисячі євреїв. Загалом у цьому урочищі було вбито 100 тисяч євреїв, також українців, поляків та ромів. Тетяна Панченко, Суспільне новини, Тернопільщина.